Працівники соціальної сфери відзначають професійне свято. До них по допомогу щороку звертається майже половина Слов'янська. Призначити пенсію або державну допомогу, реабілітувати дитину-інваліда або ж відновити документи та знайти роботу. Спектр послуг соціальної сфери величезний. Я думаю, что прежде всего работник социальной сферы должен любить людей, быть сострадательным, отзывчивым к чужой беде, к чужому горю, боли. При этом у него должно быть желание, стремление помочь, оказать всестороннюю поддержку нуждающемуся человеку. З нагоди свята грамотами міської ради нагородили найкращих – Наталію Воробйову, Вікторію Петренко, Ігоря Клюса, Олену Федотову, Галину Козаченко, Ірину Рубан. Пусть ваши подопечные, если их так можно назвать, потому что они находятся под вашей опекой, будут всегда счастливы, пусть всегда дожидаются вас с вашим таким добрым, ласковым, нежным сердцем. Загалом відзначили всіх соціальних працівників. Грамотами нагородили колективи управління праці та соціального захисту населення, Центру обліку безхатченків, Територіального центру обслуговування людей похилого віку та Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. За словами соціальних працівників, їхнє головне завдання – допомагати людям. Та багато слов'янців старшого віку потребують не просто допомоги, а й спілкування, доброго слова та поради. Каждый человек, который работает у нас в центре, он по силе своих возможностей вкладывает свою душу, все свои знания, все свои умения, чтобы помочь людям преклонного возраста. Потому что они в этом нуждаются. Люди уже, физическое здоровье у них уже не то, как было в молодости. И они с большой благодарностью и с большой любовью к нам относятся. За традицією урочистості з нагоди професійного свята закінчилися концертом вихованців Слов'янської школи мистецтв.